Розвиток інформаційного суспільства в Україні та впровадження інформаційних технологій в усі сфери суспільної діяльності визначається як один із пріоритетних напрямів державної політики. Однією з головних умов успішної реалізації національної стратегії розвитку є забезпечення пріоритетності та суттєве збільшення об'ємів підготовки фахівців в галузі інформаційних технологій. Комп'ютерні науки – це освітній напрям, який здійснює підготовку висококваліфікованих програмістів, фахівців у галузі інформаційних технологій, здатних професійно вирішувати питання розробки, впровадження та супроводу інформаційних систем, фахівців, які володіють сучасними технологіями створення високоякісних програмних засобів. Аналіз запитів на випускників, що надходять з різноманітних підприємств на адресу Хмельницького національного університету, свідчить про постійне зростання потреби фахівця, здатних розробляти програмні продукти і здійснювати супровід та технічну підтримку програмного забезпечення. На сьогодні в Хмельницькому регіоні в IT-компаніях, які займаються розробкою програмного забезпечення, працює понад 500 фахівців, значна частина яких є нашими випускниками. Слід зазначити, що більшість підприємств IT-галузі працюють із закордонним інвестиційним капіталом, що є одним із елементів формування експортного потенціалу Хмельницької області. Вирішення питань розвитку IT-сфери в регіоні стало можливим завдяки організації IT-освіти в Хмельницькому національному університеті. Викладачі кафедри інформаційних технологій проєктування внесли суттєвий вклад в створення інтегрованої системи підготовки IT-фахівців, яка охоплює три рівні – школа, університет, підприємство IT-галузі. Співпраця зі школою передбачає шкільну підготовку, залучення учнів до участі в олімпіадах з інформатики, конкурсах програмних продуктів, участі в Малій академії наук. Важливим елементом підготовки на рівні університету є залучення студентів до участі в олімпіадах різного рівня та у роботі регіональних компаній, отримання досвіду практичної роботи. Співпраця з бізнес-структурами IT-галузі передбачає спільну розробку навчальних планів, навчально-методичних матеріалів, залучення провідних IT-фахівців для викладання спеціальних дисциплін та організації занять і практики зі студентами. Випусковою кафедрою, яка з 1999 року забезпечує підготовку фахівців напряму комп'ютерні науки трьох освітньо-кваліфікаційних рівнів – бакалавр, спеціаліст, магістр – є кафедра інформаційних технологій проєктування. Колектив кафедри здійснює підготовку фахівців, сферою діяльності яких є програмування та проєктування програмного забезпечення, тестування та впровадження інформаційних систем, вирішення завдань в галузях алгоритмізації, організації і побудови баз даних та знань. З 2012 року кафедру інформаційних технологій проєктування очолює професор Сорокатий Руслан Володимирович. На сьогоднішній день кафедра інформаційних технологій проєктування нараховує 15 викладачів. Серед них 2 доктори наук, 10 кандидатів наук. За час існування кафедри сформований досить потужний колектив фахівців, які мають не тільки глибокі теоретичні знання, але й великий досвід практичної розробки програмного забезпечення. З 2004 року, коли було здійснено перший випуск фахівців, кафедра підготувала майже 500 фахівців в галузі інформаційних технологій, які сьогодні працюють по всій Україні, за кордоном. Можу сказати, що наші випускники працюють, крім України, в провідних IT-фірмах, працюють і за кордоном. Це такі досить потужні країни, розвинуті індустріальні країни, як Канада, Сполучені Штати, Німеччина, Польща. В Москві досить велика група наших випускників працює в провідних IT-фірмах. Наші випускники користуються заслуженим авторитетом і підготовка їх ведеться на найвищому рівні. Значити, що за моніторингом участі студентів у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах з програмування рівень підготовки фахівців – один з найкращих в Західному регіоні. Щорічно проводиться понад 15 заходів, метою яких є виявлення і підтримка обдарованої молоді в області інформаційних технологій. Серед них – міжнародна олімпіада із САПР та комп'ютерного моделювання в машинобудуванні, командна першість України з програмування – Західна зона. Кафедра ініціює та бере активну участь в реалізації різноманітних проєктів, спрямованих на організацію і розвиток сфери інформаційних технологій і в університеті, і в регіоні.
Сьогодні я хотів би розповісти вам про центр паралельних обчислень, який працює при кафедрі інформаційних технологій проєктування Хмельницького національного університету. Наш центр займається розробкою і впровадженням технологій обчислень загального призначення на графічних процесорах. За допомогою цих технологій отримується прискорення, тим самим скорочуючи час на ключові задачі в багатьох галузях науки і комерції. Окрім цього, наш центр працює з багатьма підприємствами, установами в регіоні і по Україні над господарськими тематиками, такими як геоінформаційні системи з обласним департаментом водних ресурсів, з технологіями, які прискорюють роботу з документами, з документацією, і тим самим прискорюють роботу і покращують її ефективність, організаційну роботу на підприємствах. Технологія проєктування успішно співпрацює з Національним центром аерокосмічної освіти молоді України, Інститутом кібернетики імені Віктора Михайловича Грушкова Національної академії наук України, провідними науковими установами та навчальними закладами Києва, Львова та Харкова.